Про головне на 16 годину 2 лютого від медіагрупи «Об'єктив». Райони 20 населених пунктів Харківської області обстріляв ворог протягом доби. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Даних про наступальні дії ворога на Харківщині немає. Загалом територією України ворог завдав 6 ракетних ударів, 4 із них – по цивільній інфраструктурі населених пунктів Слов'янськ, Краматорськ та Дружківка Донецької області, а також 4 авіаційні удари. Крім того, армія РФ здійснила 73 обстріли з РСЗВ, поінформували в Генштабі ЗСУ. Сьогодні зранку окупанти вкотре обстріляли Куп'янськ. Поранена жінка 67 років. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синьогубов. У селі Круляківках Куп'янського району внаслідок ранкового обстрілу поранення зазнав 46-річний співробітник ДСНС. Також зранку була обстріляна Казача Лопань, пошкоджена будівлю селищної ради. Попередньо без постраждалих. Очільник області також поінформував, що ворог протягом доби обстрілював Куп'янськ, Вовчанськ, Стрелечу, Дворічну, Старицю, Огірцеве та інші населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Співробітники СБУ повідомили про підозру мешканці Куп'янська, яка під час окупації РФ Харківської області добровільно впроваджувала освітню програму агресора. Колаборантка вибила собі посаду заступника директора з виховної роботи. Після цього вона повідомила викладачам та батькам студентів, що у новому семестрі у коледжі навчатимуться за підручниками РФ. Зловмисниця навіть пройшла перепідготовку в Курському інституті розвитку образування. Викриття колаборантки проводили співробітники управління СБУ в Харківській області спільно з головним управлінням Нацполіції Харківської області за процесуального керівництва Куп'янської окружної прокуратури. Котельня в індустріальному районі Харкова, яку поточного року повністю реконструювали за проєктом Світового банку, почала працювати на повну потужність. Про це повідомила Харківська міська рада. Котельня забезпечує теплом та гарячою водою 40 житлових будинків, школу та 2 дитячі садки. У реконструйованій котельні – нові котли, система водопідготовки та насоси з частотним регулюванням. І всім керує автоматика. Завдяки повній реконструкції котельня може працювати автономно від генератора потужністю 300 кВт. Між Донеччиною та Харківщиною 2 лютого почали курсувати 2 приміські поїзди. Про це повідомляє «Укрзалізниця». Поїзд 6812 Краматорськ-Харків відправлятиметься з Краматорська о 7:25, прибуватиме до Харкова о 13:00, зупинка у Слов'янську о 7:48. Поїзд 6813 Харків-Слов'янськ відправлятиметься з Харкова о 13:40, прибуватиме до Слов'янська о 18:41. Це були головні події на 16 годину 2 лютого. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».